все зараз знає. Да? Смрад нельзя проїхати. 600 тисяч він виділив на інтерактивні дошки і на заміну вікон 71 вікно в моїй рідній школі в Гурні. Чим це все закінчується? Якісь непонятні ситуації забирають ці 3 мільйони. Я його просив забирати, і не можу. Володимирський, слухайте. Значить, забирає і відправляє куди ми тут, бо там якби проєкти і не пошли експертизу. Я все розумію. Я би поняв, якби забрав ну, на таке саме. Але забирає і купує в Баштанському районі комп'ютера. А що, Новодеському не потрібно? І от власне, що Баштанський, я сказав, 10 мільйонів, а виїсли нічого. Ну, ми це Новодеський район, так? Да? Второй момент, школа, ну не робіть цього, не забирайте кошти. Все-таки почекайте, забирає кошти 600 тисяч, забирає зі школи, де просто вікна виготовить, це там до сума до тендеру. Це зовсім другий вопрос. Ні, так, я хочу поняти питання, хлопці, як це можливо? Як це зовсім другий питання? Це запит на Владимирського, так ви пишіть, мабуть, навіщо Владимирського.